Доброго ранку і слава Україні. Слава Ісусу Христу, пані Оксано. Слава навіки Богу. Пані Оксано, ми вирішили з пані Валеською називати відтепер, від сьогодні, оскільки час оренди закінчився, а попи московські не виїхали з Київської лаври, називати Українська Православна Церква Московського Паханату. Як вам така назва? Так і пише. Я її взагалі завжди називала Російська Православна Церква, тому що вона ніколи не була українською. Яка ситуація з цією церквою в Івано-Франківську? Що там сталося напередодні? Наскільки це має суспільний резонанс в Івано-Франківську і в області загалом? Прошу. Ви знаєте, скільки активно десь орієнтуюся і докладали максимум зусиль для того, щоб багато храмів, які хотіли переходити, щоб їм цьому допомогти, то скажу вам, що юридичні переходи з власне церковні – це дуже непроста справа. І справді, навіть коли є деколи бажання громади здійснити це все юридично правильно, це є такий досить складний шлях. Що стосується Івано-Франківська, то скажу вам, що ще минулого року був протокол намірів громади, він зареєстрований офіційно, є новий статут, він підписаний, він діючий, і ця парафія вже як мінімум півроку мала перейти до Православної Церкви України, і там мали відбуватись відповідні богослужіння. І тому досить довгий час діючих отців просили, щоб вони або перейшли в ПЦУ, або просто дозволили там відправляти відповідні богослужіння. Однак, як то кажуть, не було жодного зрушення в цьому питанні, були тільки постійні якісь публічні звинувачення, протиск, якого ми їм ніхто не чинив. І тому відбулося те, що позавчора, 28 березня, громада зібралася, людей було дуже багато. Насправді багато приїхало священиків Православної Церкви України, які захотіли провести богослужіння. Для нас було дуже дивним те, що, по-перше, власне, представники Російської Православної Церкви забарикадувалися, позаварювали ворота, позамикалися, набрали з собою сльозогінного газу. Скажу вам чесно, коли я зайшла в храм разом з священниками, коли ми люб'язно попросили їх вийти, відкрили ці двері і запустили туди їм помолитися, то дійсно так було на початках важко дихати від газу, але потім газ розвіявся, молитва всіх заспокоїла, люди залишилися задоволені, священники будуть продовжувати там свої служби. І це що стосується саме Івано-Франківська. Але якщо брати загалом ситуацію, то скажу вам чесно, я все ж таки великий прихильник того, щоб на законодавчому рівні ми прийняли закон про заборону діяльності Російської Православної Церкви. І це би допомогло ряду міст. Тому що, повірте, якщо немає політичної такої внутрішньої волі, чи голови громади, чи представників місцевого самоврядування, духовенства потужного такого, то ці процеси важко дуже йдуть, навіть коли громада просто хоче. Тому що з боку, власне, Російської Православної Церкви великий спротив. Вони застосовують все, що можуть. Брехню, обман, маніпуляції. На камеру падають, ніби їм щось зле. Знімають спеціальну відеокартинки на російське телебачення. І це все насправді в нас в Україні. Тому ми маємо, як то кажуть, в цій справі дотискати і знищувати Православну Церкву саме російську. Я вам скажу більше, сьогодні зареєструється ще постанова депутатів до уряду, щоб ми вже ініціювали розірвання договору оренди по Почаївській лаврі, бо там ситуація нічим не краще. Пані Оксана, ну ці ж віряни нікуди не дінуться, навіть якщо ми заборонимо законодавчу церкву, вони все одно залишаться жити, як там співалося, пісня буде поруч, поміж нас, вони залишаться поміж нас жити. Що з ними робити? Я процитую пост нашого колеги, мого однокурсника, головного редактора ЛБ.UA Олега Базара, він пише, дивлюся на воплі упоротих защитників обітелі, ну це він про Київ, про Лавру, і згадую біле
братство. Пам'ятаєте, була така структура? На початку 90-х таку секту створив у Києві інженер-кібернетик Юрій Кривоного. Пам'ятаєте, Марія Деві Христос отак от сиділа, да, на всіх картинках, на всіх стовпах. Біле братство, пише Олег, не виключено було експериментом ГБ з дослідження інструментів впливу на масову свідомість. Секта відносно швидко зійшла на псих, хоча галасу наробило тоді чимало. Пам'ятаємо, що в 93-му році сектанти пробували захопити Софіївський собор, між іншим, так? Зараз вже по-іншому сприймаються ті події. Та експеримент вдалося повторити у значно більшому масштабі, коли Москва при допомозі місцевої агентури зуміла перетворити у тупих агресивних зомбаків значну частину пастви УПЦ МП. Що робити з цими людьми? Це ж наші співгромадяни України, і вони ж не з Марса прилетіли і навіть не з Росії. І тут будуть все одно. Перше, ми відрізняємося тим від Росії, що ми набагато адекватніше мислимо. По-перше, це по-друге. Свого часу, чому багато людей туди приходили? Ну, крім того, що дійсно там зроблювалися такі певні зомбування, тому що коли ти дивився на тих людей, їх там було навіть от на Франківщині, в храмі десь близько 50, ти розумів, що це справді люди, які ну, не до кінця розуміють всю тої події, яка відбувається, коли ти їм говориш про те, що сьогодні Росія вбиває наших дітей, то ти у відповідь чуєш, ну це ж діти, вони маленькі, безгрішні, вони попадуть у рай. Ну, тобто ми розуміємо, що відповідь не до кінця адекватна. Але я переконана, що в нас є дуже багато в Україні різних служб, ті, що миролюбивіші, вони рано чи пізно, як то кажуть, будуть не шкідливі, а ті, що будуть шкодити, то до них потрібно застосовувати усі базові речі, що стосуються українського законодавства, якщо людина веде себе, власне, неадекватно і порушує закони. Тому я переконана, що інколи ми багато боїмося, що з ними буде, куди вони перейдуть. Якщо ми сьогодні переведемо храми до ПЦУ, якщо туди підуть люди, якщо частина все ж таки священників перейде, частина, які не перейде, то ми їм не забороняємо, власне, переїхати служити Кирилу, якщо вони так бажають. І тому я переконана, що воно буде набагато спокійніше, ніж воно зараз виглядає. Ну, секретар Ради нацбезпеки і оборони Данілов сказав, що не будуть нікого виганяти. Перед ногами виносити. Так, це ж чи не готель, ногами. Каже, виселяти не будемо, але... А за ноги ніхто за нікого ноги. Не будемо виносити. Це ти вже по Фрейду, так? Ну, але, каже, закони виконувати треба, і якщо хтось думає, що може не виконувати, то глибоко помиляється. Ну, а якщо таки залишиться, пані Оксано, що тоді? Знову СБУ прийде, і що буде з ними робити? Ви знаєте, якщо ми почали цей процес, він довго, тяжко йде, але ми маємо завершити, тому що це для нас дуже важливо. Емоційно, духовна безпека – це є одна з найважливіших таких національних безпек у нашій країні. Я нещодавно поїхала дуже з Чернівецької області, Закарпатської області, ми розуміємо, а ще таких областей дуже багато. І це все залежить також від єдності, від того, наскільки консолідовані будуть усі структури, як державні, у своїй юрисдикції, якщо громада бажає переходити, щоб вони зробили це швидко, оперативно. А якщо ми говоримо про ПЦУ, то більше розмовляти з тими людьми, пробувати. І все ж таки на законодавчому рівні забороняти релігійні організації, які мають основи в ворожій державі. Повірте, це ми ніякої агресії до них не застосовуємо, але якщо ми не будемо продовжувати цю роботу, то ми будемо мати потім в критичні моменти самі найнесподіваніші від них заяви, які будуть слугувати точно не на користь Україні. Тому наступна це Почаївська лавра, спокійно, згідно закону, звільнити Києво-Печерську лавру, поїхати в ті області, де насправді сьогодні дуже багато є мірян. Ну і звичайно, що в самому парламенті теж треба працювати, бо повірте, в нас є ряд народних депутатів, які ще мають великі сантименти. Пані Оксана, спокійно, очевидно, не вийде з лаврою Київською, бо
Ну, Паша Мерседес сказав, що наші сльози не впадуть на землю, а впадуть вам на голову, пане президенте, разом з вашою сворою. І, очевидно, Павло, він же Лебідь, не хоче звідтам виїжджати. Я процитую ще нашого одного колегу, Євгена Рибчинського, депутата попереднього скликання, відомого поета і композитора. Він пише наступне. Московський пахана, тут він теж паханат живе, з лаври виселиться, категорично відмовився. Нічого дивного, цього слід було очікувати. До сьогодні ще була надія, що влада має чіткий план виторення смердючої касти ФСБ з української святині. Виявляється, що ні, немає. Як і у багатьох інших речах. Ні сили, ні плану, ні політичної волі. Тільки красиві промови і повний імунітет під час війни. У росіян і далі у володінні українські підприємства, готелі, надра, енергетика і культові споруди з численним кліром. На внутрішньому фронті без змін, на превеликий жаль, пише Євген Юрійович. Пані Оксано, ми можемо багато писати, а що все-таки з законопроектом? Ну, от, ну що ти мені не даєш поставити запитання? Будь ласка. Ну, тобто, що робити з лаврою, пані Оксано? Просто ми, ну, там є заява Мінкульту, який начальниця департаменту сказала, все одно, навіть суд вони вчора подали, але вони спочатку мають, ну, виконати рішення держави виїхати, а потім в суді оскаржувати, чи розірвати, чи є правильно розірваний цей договір, чи ні. Але вони не виїжджають. Фізично вони там залишатимуться, і жодних насильницьких дій до них не застосовуватиметься. Правильно я зрозумів? Ну, дивіться, я не можу коментувати за владу, але я вважаю, що ми повинні використовувати всі законні способи. Якщо у законний спосіб люди перебувають не у своєму майні, тобто вони зайняли чужу територію, пам'ятку нашу, то їх просто люб'язно потрібно попросити вийти звідти. Повірте, в держави є всі важелі для того, щоб це зробити. Було би на то бажання. Це те, про що я вам говорила на початку ефіру. Якщо немає бажання і немає в цьому питанні консолідації, то це буде тривати довго. А якщо політична воля є, то все можна зробити. Дякую, пані Оксано. Ну і запитання від про цих вчинців. Пані Оксано, так є чи нема політичної волі? Ну, з лаврою це окрема проблема, а взагалі з представництвом у містах, селах, громадах. Воно ж залишається, як це системно вирішити? І що з законом про заборону, пані Валевська запитує вас? Я скажу дуже коротко. Станом на сьогодні я не бачу політичної волі зробити це правильно, чітко і конкретно. Тому що є законопроект, є мій законопроект, є узгоджений наш законопроект від колегів. Є навіть той такий ліберальний від Кабінету міністрів, і то він не приймається. Для мене політична воля – це коли є чітке бачення і чіткий закон. Якщо цього закону немає, то тоді я називаю, що цієї політичної волі у влади тут немає. Це певне таке, знаєте, а давайте ми щось зробимо, щоб якось це вирішити, але ми, а воно якось розсмокчиться. Ну, воно не розсмокчиться, тому що в цю церкву ФСБ вкладали більше 30 років страшні гроші, великі капітали, і люди там, які є, це просто реально люди, які привикли смоктати всі, як то кажуть, потреби в нашої країни, нічого не віддаваючи, працюючи на Росію. Ясно, що вони неадекватні по своїй природі, що вони не будуть звідти виселятися.